Дешева броня вітчизняного виробництва та інші технічні ноу-хау для українського війська. Чернігівські науковці готуються у низку новітніх розробок для оборонної промисловості. Стоїмость пластини такої, в залежності від розміру, грубо говоря, ми можемо вважати, що квадрат від 150 гривень плюс робота сварщика. Тобто, чим цікава наша розробка? Во-первых, це общодоступні матеріали. То есть в любом магазине это можно все достать на территории Украины. Плюс работа самого сварщика достаточно квалификации выпускника ПТУ. Броню виготовили з вітчизняних матеріалів. Вона не втрачає захисних властивостей під час ремонту, тож його можна проводити за допомогою мобільних зварювальних апаратів просто в полі. Міцність бронепластин випробували пострілами з Калашникова та снайперської гвинтівки на невеликих дистанціях, коли швидкість кулі максимальна. Тут ми оттачували технологію, у нас є розстояння 50, 30 і 100. Вот, ми бачимо, тут є пробиття на мінімальному розстоянні, на максимальному – ні пробиття. Також я хочу вам показати пластину, яка була вже точно по новій технології зроблена. Тут розстояння 100 метрів, яка її не пробила, тобто вона пройшла іспитання, пройшла іслідування, і тому можемо їх вже використовувати як готовий варіант, готовий образець. На кафедрі також досліджують плазму тліючого розряду. За її допомогою можна покращувати властивості стволів стрілецької зброї та проводити унікальні зварювання. Преимущество тлеющего разряда как источника нагрева перед радиационным нагревом обычной диффузионной сварки, которая чаще всего применяется, это то, что он позволяет соединять не только металлические либо металлокерамические узлы, а и неметаллические узлы в целом. То есть керамика с керамикой, стекло с керамикой, стекло с стеклом и тому подобное. А ще в Чернігові працюють над вдосконаленням термоелектричних перетворювачів. Такі пристрої перетворюють теплову енергію, приміром, від вогнища в електричну. Партизанський котелок. Слышали про такое, нет? Во времена Отечественной войны в полевых условиях за счет использования вот этих термопреобразователей возможно было подзарядить ряд портативных радиостанций партизанских, при этом не требуя никаких затрат. Наразі чернігівські науковці шукають шляхи збільшення продуктивності таких пристроїв. Наша задача состоит в том, чтобы разработать технологию соединения материалов, которые используются для изготовления таких термопреобразователей. Уже незабаром ці розробки обіцяють запатентувати і запустити в серійне виробництво. Олександр Візгін, Ігор Березинський, Олександр Штупун, Військове телебачення.